то прийшов привітати його з цією визначною подією в його творчому житті. Українські писанки поруч з давньогрецькими амфорами, німецькі символи разом з польськими та болгарськими. Так в Бердянську відзначили День Європи. Національні товариства міста розрекламували різні країни та культури, хто як міг. Вийшло пізнавально та цікаво. Травень в Україні – місяць Європи, адже це свято відзначається двічі. Якщо в нашій державі воно припадає на третю суботу місяця, то в самій Європі – на тиждень раніше. Таким чином різні акції тривають протягом травня. А завершальним проєктом стало відкриття своєрідного європейського містечка в Бердянському державному педагогічному університеті, де кожна виставка – це окрема країна з власним ставленням до Дня Європи. Для мене, як для грека, учитывая события, происходящие в Греции, День Європи дуже неоднозначний. Но, как для жителя Украины, я очень надеюсь, что мы когда-нибудь, вот все-таки хочется, чтобы в ближайшем будущем достигли такого уровня жизни, как европейцев. Мы рады представлять культуру Польши и таким образом приблизить нашу культуру нашей страны и Европейского союза ценности именно бердянцам. It's very important because... Я думаю, що це свято є важливим для нас, адже у нас є спільна демократія, спільні цінності, саме тому нам треба бути разом. І якщо об'єднати все позитивне, що є в європейських країнах, то це буде добре для кожної держави. Серед європейських цінностей, які пройшли випробування часом і приваблюють людей, є література. Знайомство з друкованими виданнями запропонувало німецьке товариство. Родзинкою виставки став гофманівський персонаж Лоскунчик. Щелкунчик, він, як вам сказати, як знак, як символ Германії. Тому що щелкунчик, він вже везде в Германії. У нас є більш великий, він старинний, але він тяжелий. Тому ми вам не принесли. А це вже ось такий сувенірний варіант. І їм, звісно, орехи не нащелкаєш. Інші символи запропонували бердянські греки. Вони виставили автентичний посуд, який показує не лише грецьке мистецтво, а й захоплення цієї нації. Ми вам показуємо настояще із розкопок, привезене із Ольві. И древнейшее поселение греков на Крымском полуострове, на Северном Приазове. Вот эти две амфоры для разлива вина. А вино все любили, и мы тоже с вами. И, конечно, сосуд, в котором привозят самое ценное золото Греции – это оливковое масло. А одним из национальных скарбов Украины можно назвать писанку. Саме ей полностью и была присвячена одна из экспозиций на Дні Европы. Писанки тут были не лише розмальовані, а й обклеєні бісером, папером та іншими матеріалами. Я гадаю, що навчитися може кожен, і цьому підтвердженням є роботи наших студентів. Безумовно, треба потрудитися для того, щоб зробити таку гарну річ, гарну писанку. Українські традиції захопили представницю Бразилії Джейн Олівейра. Дівчина представляла молодіжну міжнародну організацію ISEC. На європейському святі вона опинилася вперше. Так, це мій перший досвід участі у святкуванні Дня Європи, і загалом це мені подобається. Тим більше цікаво, що Україна значно відрізняється від Бразилії, тут зовсім інша культура, і мені цікаво дізнаватися про самих українців. Сьогодні старт